Юнаки і дівчата разом з гостями, працівниками бібліотеки перегорнули сторінки історії, побачили, чим жила бібліотека, чим цікавились, захоплювались її читачі у 80-х та 90-х роках минулого століття, та як змінилась книгозбірня на рубежі тисячоліть. Ще дізнались, чим молодь цікавиться сьогодні. У нас ювілейний рік і заплановано багато заходів, і був вже автограф на пам'ять письменників краян, великий захід, куди ми запрошували нашу плеяду письменників краян і представляли їхню творчість. Сьогодні в нас захід присвячений саме історії бібліотеки. Бібліотека твоєї юності запрошує на побачення. І ми спілкуємося з нашими читачами, читачами 80-х, 90-х, 2000-х, і знайомимо їх з нашими сьогоднішніми читачами. На вечір завітали і почесні гості, яких з цією бібліотекою пов'язує тривала дружба. Хтось провів тут більшу частину юності, а для когось це можливість поспілкуватися з молоддю, показати їм свою поезію та, можливо, самому навчитися чомусь новому. Обласна бібліотека для юнацтва імені Бориса Лавриньова – це той духовний центр молоді, стежки до якого поспішають за будь-якої погоди, за будь-якої пори року, а особливо весною. От на провесні сходяться сюди серця молодих. І мені думається, що бібліотека Лавриньова, яка в цьому році відзначає свій ювілей, вона знову збирає молодь. Завітали на свято і нинішні активні читачі – учні ліцею Херсонської обласної ради. Для них були вірші, присвячені бібліотеці, виступи музичних колективів та хореографічні номери. Більшість з них приходить до книгозбірні не тільки за знаннями, а й гарно провести час. Бібліотека для меня – это особый храм, храм книги. Сюда всегда очень приятно приходить, всегда очень тебя тепло здесь встречают с улыбкой. Библиотека для нас – это очень значимое место. Мы сюда любим ходить, потому что, ну, особенно я здесь беру очень много книг, часто читаю. Даже сейчас закончила читать книгу и буду брать заново несколько книг, чтобы на долгое время. Та дуже увлекательне місце. Персонал бібліотеки планує і надалі влаштовувати цікаві пізнавальні заходи для своїх улюблених юних читачів.